Роман Сущенко, Едем Бекіров, Володимир Балух та інші. 10 звільнених політв'язнів повернулися напередодні до Києва після реабілітації у Латвії. Крім лікування, у Ризі вони намагалися всіляко привернути увагу європейців до війни в Україні. Українці зустрілися з головою Сейму Латвії, а також брали участь в акціях на підтримку співгромадян, яких досі утримує Кремль. Із початку агресії Росії в Криму та на Донбасі Латвія підтримує офіційний Київ на дипломатичному рівні. Крім того, постійно запрошує військових, дітей загиблих на Донбасі героїв та політв'язнів на реабілітацію. Психологічно я бачив, що у багатьох поліпшився стан. Навіть ті, коли ми з вами зустрічалися в Феофанії, люди, які зазнали через тортури значних втрат здоров'я, то зараз видно, що вони трошки вже оклигали, вже почуваються ліпше. От. І найголовніше, що як радили наші українські психологи і лікарі, так і там, що вдалося, наприклад, мені поїхати з родиною, тобто в колі родини побути, поспілкуватися, походити на ці процедури. От. І так трошки вже перед Новим роком почувається трошки краще. Одним з основних завдань для нас було показати латвійському народу, усьому світу, яка Росія імперія, що цей агресор чинить, і чому у тюрмах Кремля досі утримують багато наших людей. Також просили, аби наші партнери і далі підтримували Україну, допомагали у звільненні політв'язнів.